Доброго дня, шановне товариство. Отже, ми з вами знову бачимося в травні місяці, і тому ми сьогодні будемо говорити на теми, які, можна сказати, входять частково хронологічно та події Другої світової війни. Але, звісно, надто широко брати висвітлення саме подій Другої світової війни, якщо говорити про український кінематограф. Тому ми зупинимося на тому фрагменті національно-визвольних змагань українців в ХХ столітті, які приходяться на 1940-1950 роки. А отже, ми будемо з вами говорити сьогодні про поганих і гарних бандерівців. Звісно, я так трішки навмисно роблю такі акценти зараз. Вони є емоційні, вони є суб'єктивні. Та погані бандерівці, а гарні бандерівці. А ми говоримо про історичне українське кіно. Отже, тут є дві таких паралелі. З одного боку, це реальна історія, а з другого боку, це кіно, яке є все ж таки мистецьким твором. Так от, ми будемо говорити все ж таки не про історію УПА, не про історію ОУН відповідного періоду, а будемо говорити, як це висвітлювалося в українському історичному кіно. І, як завжди, будуть у нас ілюстрації, візуальний ряд до нашої зустрічі. Хвилиночку. Вмикаю. І нашу розмову в цьому напрямку ми навіть починаємо не з українського кінематографу поки що. Отже, початок і середина 60-х років, та цей проміжок спочатку до середини 60-х років. Це неоднозначний період в Радянському Союзі, який називають відлигою, інколи Хрущовською відлигою називають цей період. Ще називають це періодом шістидесятництво та шістидесятників, і теж надто широкий сенс вкладають в це поняття. Тому так складно, але теж ми повинні хоч якісь тут навести свої сенси, навести свої пояснення і мости для того, щоб далі розбиратися із українським, в тому числі, історичним кіно. Значить, цей період характеризувався, звісно, дуже частковим і дуже обмеженим заграванням з, не буду навіть казати так дуже широко, з радянським народом, але з інтелігенцією, в тому числі з інтелігенцією з різних республік, в яких складався Радянський Союз в ті часи. Це була та сама палиця з прислів'я, яка має два кінця. Тобто одним кінцем били, а іншим, як би то давали, знаєте, такий дороговказ, як паличка у поліцейського, да? У рух в цю сторону, в цей бік можливий, а в цей ні. Отак, цієї
паличкою користувалися в Радянському Союзі. І от дуже дивно працювала в цьому плані радянська цензура. З одного боку, теж всеохопна, а з іншого, інколи вона виглядала як рибацька сітка, в яку все ж таки можна було якось прослизнути, а то й дірку там прорвати. І це перший такий момент важливий, який буде далі в нашій розмові сьогоднішній присутній. Далі. Я не випадково сказав, що загравання значить саме з національною інтелігенцією. Відповідно, були дозволені певні теми національні. Більше етнографічні, фольклорні, пісенні, наприклад, там музичні, театральні. Але якось добрався це і до кіно. І теж певні теми, які піднімати було неможливо взагалі, от від слова взагалі, ні в якому контексті, ні в якому розрізі, тепер ці теми стали можливими. Але знов-таки, не для всіх республік, не для всіх однаково. От, наприклад, були у нас тоді, у нас, так? Ну, так, перепрошую, така аберація пам'яті. Були в складі Радянського Союзу Балтійські республіки, Прибалтійські, як тоді їх називали. Латвія, Литва, Естонія. Що були фактично за домовленості з Гітлером, Сталіна з Гітлером, та приєднані до Радянського Союзу. А потім, якраз в процесі Другої світової війни, вони знову отримали часткову незалежність, а потім знову були захоплені. І відповідно там довго дуже йшла така боротьба національно налаштованого підпілля проти радянської влади. І ми згадували цю ситуацію, і це так звані лісові брати. Так називалися в цілому така загальна назва для національних партизанських загонів, які воювали саме проти радянської влади. Так от, до початку 60-х років ця тема в кінематографі була абсолютно заборонена. Але от під час цього загравання якось сітка трішки прохудилася. І в 1965 році в Литві спочатку, ну а далі цей фільм мав також прокат і в Радянському Союзі, а далі його навіть, ну трошки пізніше, і по телебаченню навіть показували. Фільм режисера Вітаутаса Жалакавічуса «Ніхто не хотів помирати». Ну, постер якраз до цього фільму ви бачите. Що в цьому фільмі? В цьому фільмі, ну, показувалося частково, і це теж важливе ключове слово. Показувати все одно можна було тільки частково. Частку правди, або так, дрібку правди на вагон ідеології, але там на діжку ідеології. Я б сказав, навіть на вагон цієї ідеології радянської, там, комуністичної. Але виходило що? Виходило, що, по-перше, значить, був рух такий національний, партизанський, який взагалі боровся проти радянської влади. І він досить довго боровся. Тобто не тільки під час Другої світової війни, але який час після завершення Другої світової війни. Далі, ну, досить чимало людей, мабуть, там знаходилося в цьому національному русі підпільному. Бо ці люди воювали по-справжньому, в тому числі вбивали там радянських активістів, воювали якимись там із загонами.
каральними, да, каральними, військовими, таке інше. Так, це були з точки зору радянської ідеології погані хлопці. Але вони були. Вони були і вони постали в кінематографі. От що стало важливим. Да? Це як такий теж спусковий гачок на гвинтівці. І перша така гвинтівка, вона вистрілила якраз, виходить в литовському кінематографі. Важливо також, що вже в фільмі Жалакавичуся формується певна така схема. З одного боку, погані хлопці, тобто ці самі ті, хто бореться якраз за незалежність своєї землі, і фактично виходить там десь за межами, але виходить, що за незалежність певну державну. Раз вони та не хочуть, щоб радянська влада тут була, значить, та, за свою землю і раз проти однієї влади, значить, за встановлення якоїсь своєї влади, тобто виходить, що за державність стоїть. А їм протистояли, крім каральних органів, протистояли теж свої. Свої в якому плані? Ну, ті ж самі литовці. Але які вони були за радянську владу. Тобто це були гарні хлопці. Отже, виходило, що нібито як з одного боку це така боротьба проти радянської влади, але подавалася вона і як, ну, до певної міри виходить внутрішній розбрат. Прям таки внутрішня громадянська війна. Між гарними литовцями і поганими литовцями. А погані литовці, так, це оці саме лісові брати. На щастя, крім цієї схеми, яка вийшла досить усталеною, як ми побачимо надалі, ну тут важливою була майстерність режисера. Бо знов-таки перед нами мистецький твір. І фільм Жалакавичуса, ну і сам він як режисер, дуже сильний. Так? І фільм у нього вийшов дуже сильний. Жорсткий, лаконічний, виразний. Оце жорсткий, лаконічний, виразний також стало притаманними характеристиками для фільмів на подібну тематику. Дослідники, які досліджують Балтійський, Литовський, зокрема, кінематограф тієї пори, також абсолютно вірно вказують, що литовські кінематографісти і той же Вітаутас Залакавічус, вони надихалися польським кінематографом, який ще раніше підійшов до цієї теми. І, звісно, всім кінематографістам був дуже відомий фільм видатного польського кінорежисера Анджея Вайди «Попіл і діамант». Фільм 1958 року. Ну і ви бачите колаж кадрів з цього фільму перед собою зараз на екрані. Фільм Анджея Вайди розповідав про колишніх бійців армії Крайової, так званої. Тобто, що це таке? Це теж саме національні польські партизанські загони, які воювали за свою землю, за свою державність, як проти німців, коли те окупували Польщу, так? Згодом і проти радянських військ, які в свою чергу фактично окупували території Польщі, так зване визволення, яке стало майже одразу окупацією. Це не можна було показувати, що поляки воювали саме проти радянських військ,
Але, значить, можна оця схема, да? Вона виходить, що не Жилакавичусом навіть була закладена спочатку. Це так. Він теж скористався. Він скористався таким чином, умовно кажучи, польським досвідом кінематографічним. Того ж самого Анджея Вайди. Да? Тобто воювали ніби із своїми зрадниками. Але ну, всі в ті часи розуміли, зрадники з точки зору бойців армії Крайової, це хто? Це ті, хто пішов служити комуністичному режиму, польському комуністичному режиму, а за ним, за цим польським комуністичним режимом і своєю армією, силою, політикою, ідеологією стоїть, звісно, комуністичний радянський режим Радянського Союзу. І так, трагічно завершувався дуже фільм «Попіл і діамант». І трагічно, якби це не сам навіть фінал, а я б сказав, фільм починався трагічно і завершувався трагічно. Тобто це взагалі трагедія оцього повстання, яке, ну, знає, що воно зараз не переможе. І від цього такий навіть трішки, нібито сказати, інфернальний характер все це приймало, так? Люди, які не жаліють себе, не жаліють інших, бо вони, ну, якби то, ідуть одразу на смерть. І що буде далі? Вони, напевно, не знають, так? Чи вони хоч якусь маленьку дірочку проб'ють потім своїм спротивом та фактом своєї смерті. І от чому такий інфернальний характер. І от тепер, коли ми трішечки розібралися, звідки все це пішло, яка схема у нас вибудовується в цій тематиці національного спротиву комуністичним режимам, то можемо далі вже потроху наближатися і до українського кінематографу. Але хронологія тут важить. Тобто, бачимо, що «Попіл і діамант» – це фільм 1958 року. Фільм Вітаутаса Жалакавичуса 1965 року. А в 1968 році виходить аналогічний фільм, перший аналогічний такий фільм в Україні, в українському кінематографі. І це фільм режисера Бориса Івченка «Анничка», які ми теж згадували. Тобто ми говорили і про Бориса Івченка, і говорили, та, трохи про цей фільм. Ну, перед вами такий кадр навіть не з фільму, а із зйомок. Тобто загальний акторів, та, не знаю, правда, хто тут праворуч крайні стоїть в кепі, та не впізнаю. Може, сам Борис Івченко, може, хтось із групи кінематографістів. Та? І тут в кадрі, тому тут дружньо так обнялися актори, які грають абсолютно різні ролі, та, і в тому числі, як би то ворогів. Тут умовні такі дуже якісь у нас гуцульські радянські партизани. Тут у нас є ті гуцули, які не пішли під німців, так звано, да? Тобто пішли якісь загони національні, але які були підпорядкувані Вермахту. Да? Отут дружно всі вони стоять, обійнялися, сміються. Да? Ну, такий цікавий кадр робочого моменту цих зйомок цього фільму. Але сам фільм вийшов дуже такий серйозний і дуже багатошаровий.
І завдяки, звісно, сценарію, але й завдяки дуже яскравим ролям, в тому числі ролі молодого Івана Миколайчука, який зіграв фактично центрального персонажа, цього дуже гарного українського хлопця, який з гарними ідеями, гарними помислами. Але виходить, що він теж крається між своїми уявленнями про захист рідної землі, та, і тою ситуацією, яка постала на українських землях під час подвійної окупації. З одного боку німецької окупації, а з іншого боку та радянської окупації. От знов таки, в фільмі то її нема. От від слова зовсім, в фільмі Аничка, вона не присутня. Але ж коли цей фільм вийшов на екрани в 68-му році, то безліч людей, дуже багато людей, знали, як це відбувалося, і розуміли, чому такі хлопці, як той персонаж, якого зіграв Іван Миколайчук, да, чому вони йшли, навіть під німців йшли, так? Да? А тому, що вони хотіли якраз, щоб, не дай Боже, радянська влада, терористична влада, яка знищувала тисячами на цих територіях українців, та, щоб вона не повернулася. І цей підтекст був досить прозорий в ті часи. Тому, та, попри те, що знов-таки радянські партизани тут є головними героями, які йдуть на муки і смерть за свої ідеали. Але, чесно кажучи, навіть зараз я трохи дивуюся, хоча от зараз ми будемо говорити і далі буквально розбирати ситуацію, як радянська цензура пропускала той чи інший фільм. Але тут виходить, що до кожного такого фільму, от буквально до кожного, є, звісно, своя певна історія, як він взагалі відбувся, і як він прорвався на екрани, і чому він не ліг на полицю. Нагадую, як це тоді називалося, коли якийсь фільм заборонявся до прокату. Аничка прорвалася і теж прорвала цю тему. Тему національного спротиву. І ось Іван Миколайчук, який зіграв вже в цьому фільмі, став виносити свою власну ідею. Це дуже талановита людина, в якій поєднувалися таланти актора, сценаріста і режисера, а реалізації справжньої дуже обмежена було. Дуже мало він зміг реалізувати себе. І, звісно, він намагався будь-яку ситуацію так утворити, щоб реалізувати ті таланти, які мав в собі. І ось якраз знов таки в травні, 6 травня 1969 року, в той рік на 6 травня випадав День Святого Юрія, відбулася, можна сказати, доленосна зустріч Івана Миколайчука з режисером Іллєнко. Ви бачите, правда, цей кадр, де ми бачимо і Миколайчука, і бачимо Юрія Іллєнка з дітками. Це багато-багато років по тому, бо потім вони дружили все своє життя. А в той момент вони ще зовсім обидва молоді кінематографісти українські. І от Миколайчук починає Іллєнку розповідати ідею сценарія. Тобто навіть ще ідею сценарія.
побудованого на власних таких сімейних спогадах про життя на його рідній Буковині, про життя, яке було дуже нелегким і за румунською владою, коли Буковина належала до Румунського королівства. Але не менш, а ще більш трагічним все це стало під час Другої світової війни, ну і, звісно, після відновлення радянської окупації. І так своєю розповіддю захопив він Юрія Ільєнка, що Юрій сказав, та, що давай будемо з тобою писати сценарій і будемо пробивати фільм. І написали вони сценарій фільму. Написати то написали, а вдалі і якраз будемо так. Тут дуже така яскрава, дуже яскраве фото, на мій погляд, Івана Миколайчука. Тут він теж якраз зображений з друкарською машинкою, тобто пише сценарій. Я думаю, це, скоріш за все, вже часи, коли він писав сценарій для свого фільму «Вавилон 20», можливо. От, але чому яскраве фото? Ну, то ми бачимо якраз такий стан українського інтелігента в ті часи. Досить скромна обстановка в кімнаті, обов'язкова книжкова шафа, а далі пріоритети. На стіні за спиною Миколайчука портрет Івана Франка, а в шафі книжковій відома дуже фотографія Гемінґвея. Ми бачимо. Ну, от два таких орієнтири. Хочу бути українським Гемінґвеєм, якщо так перекласти оце співставлення. Значить, от написали вони, як два українських Гемінґвеї, написали вони цей сценарій цього фільму. Я поки навмисно не називаю його, не цей фільм назву, але я думаю, що ви, як любителі українського кіно, одразу здогадалися, про що мова йдеться. Ну, а далі, а далі. А далі, значить, ця історія. Та от вона теж лягла в ту схему, яку я вже описав. Абсолютно лягла в ту ж саму схему. Тобто, у нас є одна буковинська проста сім'я сільська, сім'я дзвонарів, яка є в об'єктиві, що називається протягом цієї кіноісторії, якоїсь справжньої кіносаги. Так можна це називати, три брати, і які всі опиняються по різні сторони в цій політичній, військовій боротьбі, ну та ще і навколо однієї дівчини. Тобто не навіть трикутник. І навіть насправді то не чотирикутник, а п'ятикутник. То додається ще п'ятий кут, і тому у нас вже така собі п'ятикутна радянська зірка раптом виникає, та виникає там ще персонаж радянського офіцера, який і стає формальним чоловіком цієї гуцульської дівчини. Ну, а далі починається ця збройна боротьба. Збройна боротьба місцевого населення, українських, гуцулів, українців та проти поневолювачів. А хто у них ці поневолювачі? Та як ти знаєте, навіть забагато. І тому, коли я в шкільні роки дивився цей фільм, то я більше половини не розумів того, що відбувається саме за історичним контекстом цього фільму.
Це не дивно абсолютно, бо в радянській школі, навіть в Україні, точніше, саме в Україні, бо мова йде про УРСР, радянську Україну тодішню, от історія своєї нібито рідної країни, УРСР, але вона викладалася майже факультативно, бо та історія, яка основна викладалася, це була історія Радянського Союзу, яка більшою частиною базувалася на історії Росії, спочатку Російської імперії, та в межах Радянського Союзу. Але це прикметно дуже, та? Тобто до 17-го року, але це історія Російської імперії. Та? Ну, а звісно, після 17-го взагалі історія Радянського Союзу. Так це викладалося. І історії України тут не було місця в такому викладанні. І тому я, радянський український школяр, як я сказав зараз, та більше половини не розумію. Але ну, потім то згодом накопичив ці знання та, і розумію, що та на Буковині були румунські війська, звісно, в першу чергу. Були якісь німецькі війська, безумовно, також, так? А потім ще прийшли, знову повернулися радянські війська. І от проти всіх цих сил і вимушені були боротися ті загони партизанські, які потім стали називати єдиним словом, та об'єднуючи та словом бандерівці. А насправді це бійці Української повстанської армії. Іван Миколайчук дуже хотів, хоча в цьому фільмі, та зіграти оцього українського повстанця. Він хотів в Аничці ще зіграти саме та українського повстанця. Не випало його. Він тут дуже хотів. Але не дозволили йому. От цензура йому не дозволила грати. І тоді, для того, щоб фільм відбувся, він, можна сказати, добровільно відмовився від того, щоб настоювати на власній кандидатурі. І цю роль головну, не головного ватажка якраз, а це один з братів-дзвонарів, ну, по сюжету, ватажка загону УПА місцевого, зіграв молодий Богдан Ступка. Ну і в кадрі він зараз перед вами, та, праворуч. Як тільки сценарій, є сценарій, подали далі в керівні органи, кіно, керівні органи, то одразу навалилася ця сама цензура. Засідала комісія від Держкіно УРСР спеціально по цьому фільму. Ну а тут же що таїтися, та? Вже ми вийшли на фільм, вже ми кадри показуємо. Звісно, та? Це знаменитий фільм, один з найбільш знаменитих в історії українського кінематографа. Та? Це фільм «Білий птах» з чорною ознакою. Про нього ми говоримо. Я вам зацитую фрагментик, та? Який дуже важливий. Радянська цензура насправді вона дивилася в коріння по-своєму правильно, вона правильно розуміла, що хочуть зробити Миколайчук та Іллєнко насправді то. Ну от цитую: банду, загони партизанські УПА в радянські часи інакше, ніж банди не називали. Так от, тому банду, якою керує Орест. Це є один з братів-дзвонарів, якого грає Ступка. Отже, банду, якою керує Орест, показано в цілковитому відриві від окупантів. Більше того, Орест просто декларує незалежність від німців і від совєтів. Я вам процитував фрагмент із справжнього, на сьогоднішній день також історичного документа. Це правки Держкіно РСР до сценарію. Тобто вимоги це виправити.
Ну, я думаю, ви так розумієте, та, що відбувається, що більше за все напрягло та оцих радянських цензорів, що якраз виходить так, що ці УПА реально воюють проти двох ворогів. З одного боку, та, немає зв'язку з окупантами в фільмі, все-таки окупанти це оці румунські і німецькі війська. Так? Тобто виходить, що УПА з одного боку воюють проти них, з другого боку, вони воюють проти совєтів, прямо так от і написано в документі цьому, та в претензіях Держкіно і РСР. Ну, тобто, і виходить, що в результаті? Що воюють-то вони за свою землю. За незалежність, за вільне життя на своїй землі. Що далі? От цензура вказала, значить, це треба виправити якимось чином. І це ми знаємо, знаємо із таких спогадів, що домовилися тоді між собою Миколайчук та Єлєнка, що формально будуть приймати всі зауваги. І формально будуть їх виправляти. Але виправляти в якому ключі? Не можна показувати прямо, не можна говорити прямо. Точніше, отак от. Не можна говорити прямо. Ми будемо це показувати. Без слів. Тобто вони таким чином покращували і покращували візуальну, емоційну подачу в цьому фільмі. І коли дійсно можна було буквально прочитати все без слів, з постатей, з поглядів, з самого сюжетного ходу. І оце, коли я подивився знову вже старшокласник, фактично цей фільм, і подивився вже по телебаченню, навіть українському, правда, радянському, українському телебаченню, але я якось так все ж таки, да, може, пару там раз і крутили його, і я попав якраз на такий показ. Отут я теж багато чого ще не розумів. Історично, але я зрозумів це з самого фільму. І коли то фільм повинні були знімати вже, то знову пішла боротьба. Добре, якось перший етап цієї боротьби перевалили. Хто допоміг на першому етапі цієї боротьби? От хто допомагав пробивати цю радянську цензуру? Як це відбувалося в ті часи? За різними версіями, різні люди, а скоріш за все, кожен з них дійсно так чи інакше реально брав участь в цій історії навколо фільму «Білий птах з чорною ознакою», кожен на своєму рівні. Перша постать на екрані зараз перед вами. Це директор кіностудії імені Олександра Довженка на той час Василь Цвіркунов. Те, про що про нього тоді розповідали, і потім, да, вже в спогадах, що та, він сам був, по-перше, з покоління шестидесятників. Тобто, ну, те, що можна умовно назвати таким і собі радянським лібералом. До того ж, тут іще така ситуація непроста. Фільм – це фінансування. Фінансування чимале. Це план, так називаємий. На плані все було побудовано в Радянському Союзі. Тобто, от стільки за планом треба зібрати з полів гречки, стільки вилити металів на металургійних заводах, і стільки за планом треба зняти за рік фільмів. І якщо ти план не виконував, то, звісно, були про
проти тебе, та могли застосувати різні покарання. Ну, і це з одного боку, а з іншого боку, значить, ти далі якби то міг послизнутися на цій драбині професійній, на якій ти стояв, та і сильно впасти вниз. І тому часто директора кіностудії вони дійсно намагалися будь-якими способами проштовхнути фільми, щоб хоча б вони були зняті, щоб все ж таки та не було цього оцю, та незаповненої графи, щоб галочка все ж таки стояла, що фільм то ми зняли. Хай його будуть критикувати, хай його може навіть на полку потім, але цензура та, буде на цьому наполягати. Але ми то фільм зняли, та? Ми план виконали. Ну, от ці речі інколи працювали на те, що фільми з такою не дуже радянською основою таки проходили і навіть потрапляли на екран. Ну, але над кожним начальником в Радянському Союзі був свій начальник. Над Василем Цвіркуновим би був свій начальник. Оцей чоловік, бо він був голова Держкіно УРСР. Тобто глава всього українського кінематографу. Святослав Іванов. Святослав Іванов робив те, що робили той час багато хто з радянських начальників-лібералів, бо і Святослав Іванов був лібералом, як згадують про нього. Але він на дуже високій посаді. Тому він що? Надуває щоки, випускає загрозливі постанови від себе, в тому числі розібратися з цим сценарієм, розібратися з цим фільмом. Та вжити всі заходи, щоб всі цензурні вимоги були виконані. Тобто, мовно кажучи, одна його права рука пише всі ці та загрозливі постанови і окрики, а ліва рука в цей же час підписує документ і дозволяє почати зйомки кіно. І це було найважливіше. Щоб він там не говорив, та? Але ліва його рука, вона дозволила розпочати кінозйомки. Все далі, все складніше закрити кіно. Та? Чим далі воно просувається, тим вже далі на кожному наступному етапі вже складніше його закривати. Але не зупинилося на цьому. І в нашій історії загуділа на той час найбільша артилерія. Це перший секретар ЦК КПУ. Вибачте за всі ці радянські посади, які, можливо, вам 300 років вони не потрібні, це вже правильно, і слава Богу, але якщо ви хочете розібратися в явищах якихось до радянського часу, то мусимо це знати. КПУ, абревіатура Комуністична партія України. Перший секретар Центрального комітету ЦК. Перший секретар Центрального комітету, в даному випадку Комуністичної партії України, це керівник УРСР. От в кожній Радянській Республіці був свій такий перший секретар своєї національної нібито компартії, але всі вони складалися в загальну компартію Радянського Союзу і контролювалися з Москви, безумовно. Але на місцях деякі з цих секретарів, ну, до пори до часу мали дуже великі важелі влади. І от ця людина управляла Радянською Україною. І складно вже Петра Шелеста назвати лібералом. От складно назвати лібералом. Але дивна штука, він все ж таки був українцем. Наскрізь радянським,
але українцем. І це українське в ньому, ну, воно періодично відгукувалося. І далі ситуація така. Фільм зняли, все, фільм готовий. В березні, да, і починається це ще одна така ситуація, дуже радянська. Все ж таки, перш ніж випускати в загальний прокат республіканський, тобто, наприклад, український, а той і всесоюзний, тобто на весь Радянський Союз, то спочатку йшла така такий ланцюжок передпоказів, закритих показів, де дивилася в тому числі партійна еліта, дивилася радянська еліта, допущена до цього частково радянська інтелігенція. І на цьому етапі теж багато чого вирішувалося. Таки випустити в прокат фільм це чи не випустити. Важливо в цій історії бачити теж суб'єктивні речі, що на одному з таких закритих показів цей фільм подивився син Петра Шелеста, молодий український фізик. За освітою він був фізиком. І вже батькові встиг сказати, що от є такий фільм, в Україні зробили, дуже класний, дуже гарний фільм. Тобто Шелест вже чув про цей фільм і чув від свого сина. І чув добрі слова. Ну а далі от ситуація. В березні 1971 року цей фільм вирішили взагалі показати, і це теж був передпоказ такий, показати делегатам Всеукраїнського з'їзду Комуністичної партії України. Тобто от з'їхалися представники, значить, зі всієї України, звісно, відібрані радянською владою, тоді тільки так відбувалося. І от, значить, прямо їм взяли і цей фільм показали. Де у нас УПА? Де у нас дівчина українська, вона збігає від свого цього недолугого радянського чоловіка-офіцера і збігає до свого улюбленого чоловіка, цього самого Ореста, бандита з бандитів, як його характеризувала радянська влада, а насправді командира загона УПА. І як на все це реагувати? Ну і звісно, піднявся скандал. А на чолі цього скандалу, це теж дуже, як я думаю, собі прикметно, став очільник комуністів Івано-Франківщини, тобто ті території, де загони УПА були одними з найбільш сильних і численних. Бо він, знов таки, свого боку, він правильно діяв, як справжній комуніст. Так? Та він став бити на сполох, що це наскрізь націоналістичний фільм, та його взагалі треба знищити, куди його показувати. Петро Шелест в цій ситуації не може просто так взяти і сказати: я тут начальник, все, я фільм випускаю. Він не може, в якомусь плані і не хоче це робити, бо може підставити сам себе. І послизнутися на цій радянській драбині владі. Але він збирає комісію знов таки з представників кінематографічних, не тільки українських, а декого запрошує навіть з Росії. Але ж теж там йому людей підбирають. Отже, більшість членів цієї комісії, в тому числі хтось із московських навіть кінематографістів, сказали, що ну, фільм нормальний. Можна його показувати, можна випускати, бо все одно, ну і це правда. Я дуже не люблю спойлери, я просто ненавиджу спойлери, коли читаю там кінокритику. От і тому і не буду спойлерів робити зараз для тих, хто цей фільм не дивився. Але скажу, просто пошлюся на цю тему. На цю схему, яку я на самому початку ж не випадково, да, зі схеми почав. Оця схема, де свої борються своїми, свої вбивають своїх, вона так само і в цьому фільмі відображалася.
Ну, типу, гарні українці проти поганих українців. Тобто гарні радянські, а погані це бандерівці, зрозуміло. Схема ця є в цьому фільмі, просто вона не пряма, не однолінійна. Абсолютно, знаєте, така, на яку з різних поглядів можна подивитися. І з дуже антирадянського погляду можна подивитися, але ця комісія, вона, значить, та, фактично сказала: ні, все нормально, радянська схема тут присутня, все. Та. Крім того, у фільмі багато образів, він дуже яскравий, а це вийшло так. Бо якраз борючись з цензурою, як я вже згадував, та, що робили Миколайчук з Юрієм Іллєнко? Вони покращували фільм. Вони робили його більш образним, більш символічним, щоб обійти якраз та всілякі ці цензурні препони. І тому фільм став в результаті в лінійку, якщо можна так сказати, українського поетичного кіна. Тобто не просто фільм історичний. Не просто фільм, як би то, з складною політично-ідеологічною лінією, а дійсно поетичне кіно. І на це вказала ця комісія. Дуже гарні образи, дуже гарна операторська робота, тобто перед нами явище мистецтва. І таким чином, та, Петро Шелест таки зробив свій внесок, а? Тобто фільм пішов далі. Ну а далі, і теж зараз це сприймається майже як анекдот, але під цим анекдотом є свої причини певні насправді. А тут якраз невдовзі, після того, значить, як все ж таки фільм випустили на екрани, відбувається московський, черговий московський міжнародний кінофестиваль. І від України цей фільм виставляється на московський міжнародний фестиваль. І в Москві йому дають золотий приз. Тобто один з головних призів цього кінофестивалю. А чому, врешті-решт, фільм про бандерівців, фільм про УПА, в Москві отримав в 1971 році золотий приз. А тому, що в журі то були різні люди. Це ж міжнародний кінофестиваль. Зокрема, в журі того фестивалю знаходився видатний британський письменник Джеймс Олдріч. Та книгознавці, книголюби одразу зреагують на це прізвище. Та? Джеймс Олдріч був в той рік членом журі кінофестивалю. Був ще один дуже талановитий і надалі дуже відомий письменник, ще член журі, це Чингіз Айтматов. Теж представник національної когорти, нехай і Радянського Союзу, та? Але та? Це представник Казахстану. Очолював в цілому журі Московського кінофестиваля український єврей Григорій Козинцев. Та, який багато і радянських агіток зняв. Але на той момент якраз він уславився зовсім іншим. Він уславився чудовими екранізаціями світової класики, екранізувавши Дон Кіхота, Отелло і Гамлета. Це все Григорій Козинцев. І от, коротше, таке журі і віддало фільму «Білий птах з чорною ознакою» цей золотий приз. Ну, а далі все. Далі, як де пішло по накатаній. Далі, значить, цей фільм можна з таким-то золотим призом випускати і за кордон. І він бере участь в одному фестивалі міжнародному вже за межами Радянського Союзу, знов приз, в другому фестивалі і знов приз. І він таким чином став відомий в Європі, відомий в світі.
А першими, якраз між іншим, знов-таки поляки відгукнулися, і в головному кінематографічному журналі Польщі «Екран» вийшла, да, чудова така рецензія, де дуже хвалили цей фільм. Та на той час, теж можете посміхнутися трішки, хто в темі, да, на той час поляки похвалили фільм про УПА. Бо знов-таки мали спільного ворога на той момент, це радянська влада. Ну, а далі правда, через рік буквально після цих подій Петра Шелеста зняли. Зняли із всіх посад, турнули його з цього олімпа радянському комуністичного, відправили на пенсію. Бо він, бачите, ну як він, скажімо, надиктував свої думки, ідеї, як завжди тоді бувало, да, журналісти там оформили, та, але під його авторством вийшла книга «Радянська Україна», де, зокрема, оспівувалася козаччина, гетьманщина. Ну, тобто часи, коли Україна мала таку свою особисту державність. Ну і коротше, Шелеста майже теж не звинуватили в українському націоналізмі. І швиденько спихнули на пенсію. І почалися часи Щербицького нового володаря України. Ще більш темні, ще більш такі болотяні, гнитючі часи. І ще гірше стало, звісно, українським кінематографістом. І тому вже ніхто на таку висоту в цій темі не піднімався. Чудом було взагалі цю тему підтримувати. Знаєте, як підтримують вогник, який ледь-ледь жевріє. Завдання було в цьому. Любою ціною підтримувати цей вогник. І треба сказати, що українські кінематографісти могли та знайти якісь моменти, коли вони підтримували, але ці фільми, де далі були присутні УПА, де були присутні ці бандерівці, так звані, то я так сказав, вони звалювалися. Тобто, на жаль, це не були вже високої якості мистецькі твори. Та ці фільми звалювалися або надто в істерн. Я розповідав, це такий собі радянський варіант вестерна, тобто бойовичок такий. Значить, або в жанр істерну звалювалися, от, або такий етнографізм, да, своєрідний. Щоб було багато етнографічного, красивого, і майже нічого не було політичного, не дай Боже, ідеологічного і таке інше. Але все ж таки просто тема просочилася, як я сказав, це найважливіше. І тому просто як приклади того, що я сказав, зараз от буквально в 76-му році режисер Леонід Осика, він на цьому фото, звісно, крайній ліворуч. І чому я кажу, звісно, крайній ліворуч, та? Бо я думаю, ну всі узнали людину, яка є в центрі цього кадру. Так? Так от, Леонід Осика в 76-му році випустив також фільм, його пропустили на екрани, тут вже навіть такої великої боротьби не було. «Тривожний місяць вересень», так він називався. І знов-таки там була УПА, і знов-таки УПА це називали банда, бандити там такі були, нібито. І це була ще екранізація, це теж було важливо. Тобто книжка вже вийшла? Вийшла. Радянська цензура пропустила? Пропустила. Значить, вже легше було знімати фільм, екранізувати те, що вже цензура і так дозволила. І от була така повість Віктора Смирнова, і за цією повістю Осика, Леонід Осика, і зняв цей фільм. І тут вже був такий собі бравий радянський відставник, та, який вернувся з війни. Ну і давай крушити місцевих, значить, цих бандитів. Тобто та, воювати проти УПА.
І щоб там як Леонтіса, так вже це теж видатний режисер український, тому ми теж його не перший раз його згадуємо. От. Але навіть основа була така вже радянська, ну що нічого вже Йосика не зміг цим зробити. Вийшов досить такий радянський істерн, насправді. І не випадково, та, скажу, що вже в часи Путіна був знятий по цій же самій повісті Віктора Смірнова, абсолютно вже антибандерівський. Якщо у Осики все ж таки істерн такий, да? Пригодницько-динамічний фільм про те, як гарні хлопці з поганими змагаються. Да? Але погані вони досить сильні, да? Супротивники, то тут вже такий, значить, серіальний варіант. От, і зняв цей фільм, серіал, точніше, такий собі Дмитро Іосіфов. Який нашому поколінню, всьому радянському поколінню дітей був відомий як Буратіно. Та той самий, і я тут скажу, найкращий екранізований Буратіно, та, і найкращий кіногерой, цей самий Буратіно, той самий хлопчик. Той чудовий хлопчик, усміхнений, життєрадосний. Він став потім кінорежисером російським, і от він зняв такий антибандерівський серіал. І ще один фільм згадаю. Фільм 1981 року. І перед вами режисер цього фільму Володимир Денисенко. Він зняв фільм «Високий перевал». Так він називався. От його постать, цього фільму. І знову, звісно, та по тій же самій схемі, вже відпрацьованій, вже добрий нам знайомій схемі, та приходить, ну, на даному випадку навіть фронтовичка, тобто жінка, повертається з Другої світової війни. Тут члени її сім'ї, прямо члени сім'ї, в цей час знаходяться в УПА. Ну, коротше, так. Нема ніякої війни проти радянської влади, є нібито чиста якась громадянська війна, прям, так, між українцями з одної і з іншої сторони. Фільм при тому вийшов. По-своєму дуже гарний, і оце якраз тут ухил, правда, в етнографізм. Я, слава Богу, знов таки, я на той час простий радянський школяр, але слава Богу, фільм вже вийшов в 1981 році, а я в 1980 році разом з іншими школярами донецькими, бо я з Донецька сам. Та побував вперше в житті, я побував у Львові, побував вперше в житті в Карпатах, чув, як говорять в Карпатах гуцули, чув гуцульського вірку. Це мені дуже все було незвичайно, яскраво, дуже мені сподобалося. І от коли я вже в Донецьку іду до кінотеатру і дивлюся цей фільм «Високий перевал», і я бачу що? Я бачу прекрасні, чудові краєвиди Карпат в цьому фільмі, природу карпатську. Я чую цю саму карпатську говірку, тобто фільм в цьому плані, якщо брати радянський контекст, унікальний, так? Там люди говорять так, як вони говорять, тобто прекрасний кастинг. І першорядний, ну ви бачите перед собою, звісно, теж пізнали, не можна не впізнати Костянтина Степанкова, так? От, але навіть другорядних акторів, так? Прекрасний кастинг. Тобто це живі люди, живі гуцули, живі, нібито це от зараз ці події відбуваються. В цьому плані фільм з радянською цією схемою, але він сприймався як частинка живої історії.
І знов-таки історії, пов'язаної з українською повстанською армією. А далі, значить, це вогник жеврі, жеврі. І от вже ми добираємося до переламного етапу в житті всієї України, а вже в кінематографі українського, да, до зламу Радянського Союзу. Перед вами режисер, дуже радянський, родом з Луганщини, Віктор Живолуб. І він зараз в образі, в епізодику, який він зіграв в своєму власному фільмі, який знімав як режисер. І фільм цей називається «Карпатське золото». І от фільм цей почав зніматися в 1990 році, а дознімався, домонтовувався і вийшов на екрани в 91-му. Тобто, фактично, починав зніматися ще в Радянському Союзі, а вийшов на екрані вже в незалежній Україні. І мінявся цей фільм, що називається, по-живому, прямо в процесі зйомки. Тобто, судячи навіть з того, що відбулося, там була заявлена чиста оця класична схема, з якою ми сьогодні більшою мірою працюємо. І Віктор Живолуб, якщо подивитися взагалі на його фільмографію, він якраз і відрізнявся тим, що він знімав, ну так, непогано, от, але розважальний жанр. Детективи знімав, значить, шпигунські там фільми різні. Такий середній клас кінематографічний та радянський. Ну, та, але радянські люди якраз любили такий фільм, де, крім ідеології, було щось і цікавеньке інколи. Да? І от, скоріше за все, Живолуб і хотів зняти щось таке. Він настільки орієнтувався на вже, можна сказати, класичні зразки, в тому числі на того ж білого птаха з чорною ознакою. Це дуже відчутно в цьому фільмі, особливо в сценах з УПА. І навіть тут головний ватажок загону УПА в цьому фільмі, от ви бачите зараз на екрані, він навіть візуально, фізіогномікою, він схожий на Богдана Ступку, як той грав в фільмі Юрія Ілленка. Але тут це насправді от і УПА, і цей очільник цього загону, це насправді то другорядні персонажі. І знов таки я не спойлерю, ні, я не спойлерю. Я вказую на деякі теж такі особливі моменти, які з'являються в цьому фільмі, чого не було і не могло бути в українському кіно радянського часу, радянського кінематографу. В цьому фільмі якось все змішалося. І в тому, що все змішалося, раптом фільм став в якихось моментах ближче до правди, до реальної правди життя, яка була дуже тяжкою. Тобто, з одного боку, повстанці не були, ну, знаєте, абсолютно якимись безтілесними янголами. І не могли бути в цій ситуації. Вони були жорсткі, інколи жорстокі, бо на них навалювалася абсолютно безжальна жорстока сила. Ну, а як можна битися проти такої сили, да? Дуже жорстоко битися. Але в тому-то й справа, що раніше, що в радянському кінематографі було, була жорстока сила з боку бандерівців, а радянська влада, вона була прям така гуманна, така людська, з такими людськими обличчями була. Да? І оцих людей з людськими обличчями вбивали кляті бандерівці. Ну, звірі просто, що тут казати. Да? А тут в цьому фільмі, і ви бачите кадри цього фільму, да? Українця, між іншим, який дуже, знаєте,
Він не був учасником навіть УПА. Ну, він по життю, як горянин, він знав просто про цих людей. Він перетинався з ними, але він навіть не працював на УПА. А? Але ми бачимо фільми, які його жорстоко допитують, б'ють оці самі радянські офіцери. Тобто вперше показали звірину фізіономію та оцих радянських каральних органів, та, які знущаються, причому це показано в фільмі, знущаються і саме відносяться погано до українців, як до українців. Тобто українці для них вороги, тому що вони українці, в першу чергу. Ну, а крім того, і це дуже важливо, бо, скоріш за все, як переказують, і з'явилася ця ситуація в фільмі завдяки цьому актору, який у нас тут головний є, центральний в кадрі. Це Іван Гаврилюк. Дуже відомий, дуже талановитий український актор. На жаль, в минулому. Я так якраз на перегляді цього фільму у Львові, а я побував в кіноклубі. Такому відкритому Львові і дивився тут цей фільм. Я спеціально добре його знаю, не один раз його дивився, але я пішов на кіноклуб, бо мені було цікаво якраз, що люди будуть говорити про цей фільм, як буде обговорення та вестися цього фільму. І, зокрема, от я узнав інформацію, що Іван Гаврилюк живий, він живе у Львові, але він такий пенсіонер, і він давно відійшов, на жаль, в тому числі від кінематографії, і навіть не хоче особливо спілкуватися навіть журналістами на цю тему. Ну, такий трішки відлюдник він зараз. Але на той час якраз Іван Гаврилюк фактично виступив таким собі вторим режисером, другим режисером. Неофіційно. Але він багато підказував Віктору Живолубу, який як людина з Луганщини, він не знав багато чого з особливостей, як це відбувалося на Західній Україні. І от Іван Гаврилюк якраз тут і працював, тобто і як другий сценаріст, і як другий режисер. І багато чому фільм цей, та він став такий, яким став, завдяки все ж таки Івану Гаврилюку. Дуже фільм, та продовжуючи, між іншим, оце реакція обговорення на кіноклубі у Львові, та теж дуже цікаво, та. Були навіть голоси, роздавалися, ну, після перегляду фільму в обговоренні. А у нас, слава Богу, та, ми в обговоренні можемо говорити те, що думаємо. Та. От були голоси, роздавалися і про те, що та, заборонити цей фільм. Він радянський, він антиукраїнський, значить, не можна його показувати навіть зараз. Я не назвав би цей фільм антиукраїнським, але та, як я сказав, він ну от є такий, як він є. Він відображає перелам епохи не тих навіть часів, а оцього 1990-91 року. Дуже неоднозначний образ. Чудово зіграний знов-таки Костянтином Степанковим, католицького священника, який є одним із очільників бандерівського руху, насправді то можна сказати навіть одним з ідеологів, як виявляється, цього руху. Але що було головне на той час донести, як я так розумію, в тому числі Віктору Живолубу? От дивіться, да? Віктор Живолуб сам з Луганщини. Іван Гаврилюк якраз місцевий. Вони обидва працюють над цим фільмом. А що головне в фільмі? Знов-таки, не спойлеру, не розповідаю сюжет. Але, ну, як одна з основних ліній. Це лінія така, от головна така героїня в цьому фільмі. Русифікована радянська українка з Кіровоградщини. Роль виконала, як ви, звісно, тут та, одразу не можна не пізнати, Наталія Сумська виконала цю роль. І от вона потрапляє в
кінці 40-х років потрапляє на Західну Україну. І там доля отак от зводить його з Іваном Гавриліком, тобто місцевим горянином. Чи порозуміються вони? Чи порозуміється Схід і Захід? Як вони порозуміються? Що станеться з ними в процесі цього порозуміння? От які питання ставить насправді цей фільм, і в обговоренні цього фільму це теж прозвучало. Ну а для того, щоб ви собі відповіли, як це відбувається, то, звісно, треба сам фільм подивитися. Ну і далі, звісно, до нашого часу підбираємось. Отакий чудовий хлопчик в українській вишиваночці, такі штанцяток, які нагадують також шаровари козацькі. Це якогось до 1957 року фотографія. І цей чудовий хлопчик ріс і став таким солідним дядьком. І звуть його поважного чоловіка Олесь Янчук. Тобто перед нами майбутній український відомий талановитий режисер Олесь Янчук. Який? Ну, на фото зараз, яке ви бачите перед собою, тут він взагалі вже в статусі на той момент глави кіностудії Олександра Довженка. Він досить довгий час очолював кіностудію Олександра Довженка, але вже будучи відомим українським режисером. І буквально нещодавно якраз пройшли перевибори, все, він залишив цю посаду у нас. Новий тепер очільник цієї кіностудії. Буквально, може, тиждень назад нового директора кіностудії Довженка вже затвердили. А був, значить, Олесь Янчук. Я коли почав ще дивитися в 90-х теж фільми перші Янчука, от не знаю, що його біографії, я одразу впевнився, судячи з того, як він подає матеріали, як він в цьому матеріалі чудово впорується з ним, що він сам також з Західної України, як от Іван Гаврилюк. А виявилося, ні, киян. Він киянин, але, як він розповідав в своїх інтерв'ю, мама у нього була історикиня. І гарна викладачка історії в школі вона була. І от виходить, що син її, хоча і став кінематографістом, режисером, але любов історії зберіг і став саме відомий як український режисер історичного кіна. Дев'яності роки. Страшне безгрошів'я. Становлення молодої української держави, відповідно молодої української економіки. Дуже тяжко. Ситуація кінематограф взагалі на цьому фоні, на жаль, лягає. Ми згадуємо про це, і це сумно, це так є. Це чорна дира майже. Це такий провал в розвитку українського кінематографу. І фактично один з єдиних, хто взагалі тримається на плаву, це Олесь Янчук, бо виявився він непоганим менеджером. Вийшов він на зв'язки з діаспорою українською, перш за все канадською діаспорою українською. Зміг добути трішки грошенята і продовжує знімати кіно. І знімає кіно знов-таки про УПА. Нове кіно про УПА, яке відходить від тої та усталеної радянської схеми, яку ми мали перед собою досі. І от фільм 95-го року перед вами, який називається «Атентат» або «Осіннє вбивство в Мюнхені». І хоча тут у нас теж воїни УПА і такий бойовий епізод перед нами,
Насправді це такий теж сумний фільм, ну а який він може бути, якщо атентат? Тільки атентат – це політичне вбивство, політично мотивоване вбивство. Так можна подати це слово, цей термін атентат. І там трішки є, ну але зовсім трішки на периферії, якби то бої самі УПА. А головне – це історія про Бандеру. Перше показан Бандера як політик, як діяч український, який діє в тому числі і на європейській арені. І якби то два плани. З одного боку, це прості бойці, які змогли вирватися з боями, вийти з Радянського Союзу, так? І вони інтерновані в Європі. А з іншого боку, людина, яка намагається якось керувати цим рухом, та теж без надії. От я б сказав, по духу, це десь насправді повертається до Попелу і Діаманту Анджея Вайди, за духом цей фільм. Скажу чесно, за мистецькими якостями все ж таки до Вайди цей фільм не дотягується. Але він непогано зроблений, в тому числі мистецький. В тому числі та і така своєрідна дуже сепія, який знятий цей фільм. І в тому неквапливому теж перебігу подій. Тобто виходить за схему цих бойовиків, виходить абсолютно за межі такого етнографізму, те, що ми говорили. А подається як непроста політична українська історія, да? Як результати вже, як фінал Другої світової війни. Ну і знову-таки ми бачимо, як радянська влада продовжує нищити українців, де б вони не були, в межах Радянського Союзу, за кордоном, в тому числі використовуючи всі арсенали і всі прийоми політичних вбивств. Ми бачимо в цьому фільмі. Дуже непоганий, я вважаю, фактично один з кращих фільмів Янчука – це якраз «Атентат». Ну, без боїв все ж таки не обійтися, да? І знов-таки знімає в 2000 році фільм «Нескорений». Зараз такий постер ви бачите до цього фільму з головним героєм. А головним героєм є тут вже Роман Шухевич, тобто безпосередній керівник підрозділами УПА Української повстанської армії в Україні. Бо Бандера, він, як ви, я думаю, знаєте, він був політичним керівником, а військовим керівником був якраз Роман Шухевич. І знов-таки зняв добротне, як то це добротне європейське кіно. Зняв насправді про Романа Шухевича Янчук. Та воно так трішки схематичне вже. І взагалі фільмам Янчука притаманний такий схематизм. Тобто він хоче показати всю біографію або більшу частину біографії на людини, ну, таким чином воно і стає, та, такою певною схемою біографічною. Такі гарна робота з камерою, гарна операторська, культурна операторська робота. Не можна сказати, щоб щось надзвичайно, та, вражає. Але в цілому непогана кінематографічна картинка. І за це можна теж насправді подякувати Олесю Янчуку. Так от, такий самий вийшов фільм та і нескорений про Романа Шухевича, де не нав'язливо, але показано його як і життєлюба. От і
натякається на те, що і жінки його любили, і він любив жінок, так? Ну, от. Але все це не заслоняє того духу, який жив в цій людині, в тому числі духу, знаєте, такого військового авантюризму певного, що й робило з нього, з Романа Шухевича, людину-легенду. Ну і нарешті, і фінал. Фінал без фіналу. Тому можна ще й сказати по скрипту. Чому я кажу фінал без фіналу? То думаю, що, звісно, тобто ми, українці, і та частка наша, яка займається кіно історичним в Україні, ще буде повертатися, безумовно, до теми і повертається до теми УПА, до теми так званого Бандерівського руху. І от ми вже виходимо за межі, тільки знаєте, що українці знімають про українців для українців. Бо перед нами грузин, грузинський кінорежисер Заза Буадзе, який, правда, з 2008 року проживає в Україні, працює в Україні і фактично став українським кіорежисером. Талановитий режисер. Перепрошую, випадково натиснув на звук. Талановитий режисер, який у 2017 році екранізує, знов-таки, екранізує таку невеличкий роман відомого популярного нинішнього автора Андрія Кокотюхи, який називається «Червоний». Так називається роман, так називається фільм, екранізація цього роману. І так вийшло, що я якраз спочатку прочитав цей твір Андрія Кокотюхи, та, а потім, коли дізнався, що в Харкові відбудеться попередній перегляд, та ще допрокатний перегляд, і навіть там можна буде зустрітися з деякими членами знімальної групи цього фільму, то, звісно, я пішов і ось був на цьому передпоказі. Що можу сказати, як людина, яка і роман читала, і фільм подивилася? Це відмічали і інші кінокритики деякі, що фільм вийшов яскравий, з дуже непоганою операторською роботою, з чудовим кастингом, з чудовим кастингом, дійсно, так. Знов таки, не спойлер, а такий загальний розуміння, щоб про сюжет було зрозуміло. Це тільки частина роману, причому друга частина, не перша. От Заза Буадзе вирішив розбити. Він одразу, правда, думав робити два фільми, але спочатку зробити екранізацію другої половини роману. От він тому, значить, спочатку цю випустив частину, да, фактичної екранізації. І дія відбувається вже після того, як основні сили УПА розгромлені, а члени УПА попадають у радянські концтабори і стають зеками. Так само лісові брати, оці саме балтійські, потрапляють в радянські концтабори. І от тут ці дві сили починають об'єднуватися. Тобто лісові брати об'єднуються з членами УПА і спричиняють кілька величезних повстань. Повстань в так званому ГУЛАЗі, тобто в такому архіпелазі насилля, садизму і смерті, проти якого, ну, уявити не можна, щоб
хтось міг повстати, а вони повстають. І це були величезні повстання, які фактично були одним із моментів, які звалив ГУЛАГ як оцю величезну систему каральну. І якраз ситуація з повстанням є в основі сюжету цього фільму. Так от, повертаюся до критики. Так сталося, що дуже яскраво відобразився якраз таборний побут. Таборний побут, дуже яскраві, навіть епізодічні ролі цих зеків, я сказав, кастинг дуже добрий. По-своєму страшний яскравий образ коменданту цього табору. І це відтягує на себе якраз, відтягує головну увагу від самого Данила Червоного, а він є головним героєм, він є головним персонажем, бувшого колись командира УПА, який так і залишається командиром фактично, хоча й в концтаборі, да, який гуртує навколо себе ядро повстання якраз. Да. Але все залишається, на жаль, на периферії. Так, да, насправді це роман Андрія Кокотюхи непростий, і там теж дуже цікавий прийом, коли про цей головний герой, да, на прізвище Червоний, він діє в описах інших людей. Тобто інші люди описують все, що відбувалося, яким він був, та, як це було. Але в тексті Андрій Кокотюха це непогано зміг вистроїти. А от коли це буквально було перенесено на кіноекран, то вийшло, що нібито ця тема, яка є важливою і центральною, але вона трохи відійшла на задній план, як на мене. Та. Але тим не менш, тим не менш. Фільм 2017 року, як я сказав, та, і те, що я бачив, що я чув на цьому передпоказі від простих глядачів, які подивилися цей фільм, і потім виходили з залу, обмінювалися між собою якими словами. Це важливо. Це важливо, що тема спротиву, та, вона то насправді не зупиняється ні на мить, що цей спротив не могли зламати, що та добре вибили з Карпат цих партизанів наших українських та членів УПА, посадили їх в табори, але і вони там залишилися тими же самими нескореними. Та. І цей ланцюжок не переривався, і завдяки йому, в тому числі, та врешті-решт розвалився і Радянський Союз, і Україна відновила свою державність. І от саме так на цьому, на цій тезі важливій ми і завершимо нашу сьогоднішню зустріч. В нашому сьогоднішньому кіноклубі, точніше, нашій зустрічі в кіноклубі. І ми зараз, звісно, що продовжуємо цю боротьбу. І, як завжди, майже я завершую нашу бесіду, нашу зустріч тим, що допомагаємо, чим можемо, Збройним силам України зараз в цій боротьбі. Ну, а ми працюємо, тримаємося і дуже надіюся до нашої наступної зустрічі.